Вітаю вас! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі проведено найбільшу кількість ковід-щеплень за тиждень від початку вакцинації. Маршрут з стежками героїв на Золочівщині. Гелікоптер доставив із Золочівського району пацієнта в лікарню міста Львова. Авто злетіло у кювет, ДТП у селі Ясенівці. У Бродах відбулось навчання з ліквідації пожежі нафтопродуктів. Віднайдено бідон з унікальними документами підпільника Степка. Загинуло подружжя. Деталі смертельної ДТП на Золочівщині. Педагогічна ферма для людей з особливими потребами на Золочівщині. Золочівську лікарню включили до переліку ковідних медзакладів області. Відбулось засідання громадської ради при Золочівській райдержадміністрації. Інформація щодо стану вакцинації у Золочівському районі. За попередній тиждень у Золочівському районі вакциновано 5792 особи від COVID-19. Це найбільша кількість щеплень з початку вакцинації у Золочівському районі. Про це інформує прес-служба Золочівської районної державної адміністрації. Щеплення проводили з вакцинами Pfizer, AstraZeneca, CoronaVac. Всього у Золочівському районі на даний час вакциновано 45528 осіб. Загалом на Львівщині вакциновані від ковіду вже 1 009 447 осіб, з них двома дозами 420 190. Отець Михайло Смолінський розповів про маршрут стежками героїв на Золочівщині. Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося на маршруті стежками героїв, який розпочинається із низу села, з першої стації хресної дороги. І тягнеться дуже далеко і глибоко в темних лісах між селами Вороняки, Залісся, Майдан, Шпиколоси і Ремезівців. Цей маршрут відкриває нам історію наших людей, визвольних змагань, які прагнули про незалежність нашої держави, віддавали все найцінніше, що мали – це своє життя. Вони мріяли, вони виборювали, а ми сьогодні маємо цю незалежність України. Але треба, щоб вона була вільною, свобідною державою. Тому і прагнемо, щоб якнайбільше людей дізналося про ці місця, про бої наших воїнів УПА, про Криївки, про захоронення. Гелікоптер доставив із Золочівського району пацієнта в лікарню міста Львова. Патрульні перекривали рух дорогою, аби поліцейський гвинтокрил зміг забрати важкохворого. Як інформує клінічна лікарня швидкої медичної допомоги міста Львова, з Буська, Золочівський район, 51-річного чоловіка з черепно-мозковою травмою доставили до лікарні. Зараз він проходить лікування в центрі нейрохірургії та неврології. 24 жовтня у Золочівському районі на автодорозі Львів-Тернопіль в селі Ясенівці сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, авто злетіло у кювет, перекинулося, усі живі. Нагадаємо, що на даному місці вже ставалися аварії. Будьте обережні на дорогах та дотримуйтеся правил дорожнього руху. У Бродах відбулись навчання з ліквідації пожежі нафтопродуктів. Метою навчання є відпрацювання взаємодії між аварійно-рятувальними підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій та службами цивільного захисту Золочівського району у випадках ліквідації надзвичайної події на території резервуарного парку лінійно-виробничої диспетчерської станції «Броди». Особовим складом пожежно-рятувальних підрозділів було проведено пожежно-тактичні навчання на території бази зберігання нафти та нафтопродуктів. Участь у пожежно-тактичних навчаннях брав особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів, які залучаються по підвищеному номеру виклику. Житель міста Броди знайшов бідон з повстанськими документами неподалік села Лопатин. Знахідку передали у Бродівський історико-краєзнавчий музей, де організовано виставку. Говоримо в ці дні про виставку, яку ми зробили на основі цьогорічного таких надходжень. Це є бідон з повстанськими документами, який був виявлений в березні цього року мешканцем, жителем нашого міста, міст Броди, Володимиром Шелестом, який випадково знайшов цей бідон в неподалік від містечка, колишнього містечка, зараз селище Лопатин. Це колишня брічна територія, яка тут межує з нашим краєм, ну, з нашою громадою нинішньою. І ці документи, ну, вони відкрили цей бідон, подивилися, і ці документи з часів визвольного руху вони вирішили передати в музей. І також, ну, ми його забрали, відповідно, прийшов, скажімо, значний період часу, поки ми ці документи висушили. Оцей бідон, який стоїть тут поруч, він був частково пошкоджений, попала вода до документів, але на щастя,
більша частина цих матеріалів, вони збереглися і сьогодні, ну скажімо, відсотків так 20 таких найкраще збережених документів, вони експонуються на нашій експозиції в нашому музеї. Як на Золочів.нет повідомляли раніше, трагедія сталася 19 жовтня близько 8:00 на трасі Львів-Тернопіль, поблизу села Метулин Золочівського району. Загинуло подружжя. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Volkswagen Caddy, 61-річний мешканець Золочівського району, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з вантажівкою УАЗ. Від отриманих тілесних ушкоджень водій Volkswagen, а також його пасажирка, віком 60 років, загинули на місці події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Завдяки благодійникам отець Михайло Сокмановський з дружиною Оксаною втілюють в життя соціальний проєкт «Педагогічна ферма для людей з особливими потребами» у селі Підгір'я Золочівського району. Тут на фермі є тварини, працює сироварня, проводять навчання для людей з особливими потребами. Також є дуже важливий аргумент, це є, звичайно, що наша спільнота, яка і мотивувала і в розвитку нашої такої локації в селі Підгір'я, все ж таки ми ставимо за основну ціль на сьогоднішній день. Це є навчальна програма і з перспективи працевлаштування людей з особливими потребами у різних галузях, які пов'язані з сільським господарством, ну, можливо, навіть і в інших галузях, які підприємці могли би скористати від цього навчання, розвитку. Тому що процес виїзду і процес навчання не базується тільки, що отже ми взяли, сіли в машини і поїхали. Це є клопітка праця, яка базується на довготривалій нашій праці, вже понад 10 років. Ми вже зробили успішні кроки у аспектах психології, де ми старалися надати таку певну соціалізацію, згуртувати нашу спільноту. І показати, що діти, які підростають, це не є тільки от сьогодні народилися, і більше такого нікого не буде. І тому ми знаємо, що цей процес є щорічний, і діти з особливими потребами приходять до нас, суспільство, ми їх приймаємо, любимо, обнімаємо, і тому стараємося щось зробити для того, щоб на перспективу. Приїхав сьогодні проінспектувати, скажімо, як фінансується проєкт, що зроблено, які в нас успіхи. На жаль, перший раз за 2 роки, бо є така страшна штука, як пандемія з коронавірусу, тож не завжди приходить приїхати. Але сьогодні ми є на цій фермі, яка співфінансується урядом Люксембургу, Асоціацією українців Люксембургу та також неурядовою організацією «Вега», президент якої є пані Колет Хартвіч, етнічна українка. Отож, проєкт має за мету соціалізацію дітей з особливими потребами і також створення міні-соціального підприємства на території села Підгір'я. Мета проєкту – це не тільки соціалізувати людей, але й поширити інформацію, що в нас, на жаль, в країні дуже багато людей, які потребують захисту держави. Заклад, на якому ми знаходимося, я думаю, для нашої території є дуже таким визначним, тому що він використовується не тільки як приміщення для реабілітації, як споруда, як ферма, як тварини, які там знаходяться. Той заклад є такого значення і туристичного. Тому що в нас дуже мало на території є таких пам'яток туристичних, які доведені до такого рівня, щоб можна було приймати гостей, приймати відвідувачів, приймати людей, які могли б скористати з такої, можна сказати, спілкування з тваринами, спілкування з природою, спілкування з таким оточенням. Тому що на даній території є, по-перше, все для того, щоб відпочити. Є вода,
є тварини, є довкола ліс і сосновий, і мішаний, який є. Ну, одне, що немає нормальної то дороги під'їзду. Золочівську центральну районну лікарню включили до переліку закладів охорони здоров'я, які госпіталізовують пацієнтів з ковідом та підозрою на ковід. Таким чином, кількість ковідних ліжко-місць в області складає 4400. Загалом 23 заклади охорони здоров'я області включені до переліку ковідних. Золочівська районна лікарня пройшла всі необхідні процедури і розпочинає прийом пацієнтів. Вона може прийняти 80 пацієнтів. Це мінімум, який вимагається згідно ковідного пакету. 19 жовтня відбулося засідання громадської ради при Золочівській райдержадміністрації. У процесі роботи дорадчого органу адміністрації було розглянуто та затверджено положення про громадську раду при Золочівській райдержадміністрації, регламент громадської ради при Золочівській районній державній адміністрації та перелік і склад комісій громадської ради. Затверджено такий перелік комісій громадської ради при Золочівській райдержадміністрації. Комісія – екології, природних ресурсів та агропромислового розвитку, архітектури, розвитку містобудування та капітального будівництва, економічної політики, розвитку та експлуатації житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного комплексу та енергозбереження, дорожнього господарства, транспорту та зв'язку. Комісія – освіти і науки, культури, національностей та релігій, молоді, дітей, спорту та туризму, охорони здоров'я, соціального та цивільного захисту. Комісія – діяльності правоохоронних органів та антикорупційної діяльності. І комісія – внутрішньої політики, комунікацій та ЗМІ. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або коштами у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніші, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Будьте здорові! До зустрічі!